Ялинку вибрали маленьку, економну, гарну, ну, щоб подарунок більше вмістився на її фоні. Вибрали штучно тільки для того, щоб зберегти природу, скажімо так, і зберегти ту ялинку, яка дасть нам чисте повітря, екологічно чисте. За таку ялинку пані Алла віддала 120 гривень. Жінка розповідає, кожного року купувала живу красуню. Втім, цьогоріч вирішила обрати штучну. На ринку таких ялинок вдосталь, різного кольору та на будь-який смак. Вартують вони від 100 гривень і вище. Залежить від розміру та матеріалу, кажуть продавці. Де-не-де можна зустріти і ошатних живих красунь. Їх рівняни вже почали купувати до новорічних свят. Така ялинка, наприклад, буде в цьому році коштувати 200 гривень. Це своя ялинка, ми її самі вирощуємо, садимо, доглядаємо цілий рік. Ось така, наприклад, менше, там беруть квартири, більш старші люди, така 100 гривень може коштувати. У нас ялинка вся своя, ми самі її вирощуємо. Саме різний кольор, оксамит різний, більш голубі, світленькі ялинки, хто що любить. Що стосується рівнян, то їхні думки при виборі ялинок розійшлися. Натуральні, тільки натуральні. А чому? Ну, у нас і свіжо в хаті, і довше стоїть теж. Вона може довго стояти, якщо в хаті не тепло. Десь все, хороші ялинки, хороші. Звичайно, що живі. А чому? А вони гарно пахнуть. Видаю синтетичні. По-перше, це переробка пластику. По-друге, це збереже ялинку, сосну, яка нам дає подихати киснем. І по-третє, це економно, вигідно в господарстві. Згорнув і до побачення. Знову 8 березня і Новий рік. І хоч без ялинки уявити зимові свята складно, втім головним на Новий рік лишається все ж настрій та рідні люди поруч. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.